На Буковині будують ці храми. Православна віра стала світлом для людей на землі. Надію, що життя – це іспит, а все, що побудоване, залишиться назавжди і матиме добру пам'ять у прийдешніх поколінь. Затяжний 14 років громада села Суховерхова на Кіцманщині йшла до цього дня – освячення новозбудованого храму. Височить новий храм над гостинним шляхом. Не помітити його просто неможливо. Це найвища споруда у селі Суховерхові, здається, вищою за мішаний ліс, який століттями росте на тутешніх горбах. 130 років у цьому селі служила людям дерев'яна церква, яка стала тісною і малопридатною для задоволення духовних потреб. А історія православної віри у цій місцевості сягає глибини століть. Коли поселилися тут люди, то і зародилася духовність. Предки щодня прокидалися і лягали спати з Богом. Працювали у полі з надією на Бога, дякували за урожай Богові, а храм був єдиним джерелом об'єднання і народної сили. 16-та неділя після П'ятидесятниці, 2014 рік. Цей день мешканці села Суховерхова запам'ятають назавжди. Усе, що відбувалося цього дня, увійде в іще не написаний літопис цього краю. Бо, як кажуть місцеві мудрі старші люди, навряд чи найближчих 200 років тут будуть освячувати храм Божий. Тож сучасники доторкнулися до історії своїми руками. Вони побудували історію свого села. Готувалися до освячення храму Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого, починаючи з весни. І це не тільки будівельні роботи потрібно було завершити. Атмосферу свята потрібно ж створити. Місцева малеча вивчала духовних пісень. Ось для кого будували храм. Їм продовжувати віру батьків. А так вже зустрічали архієпископа Чернівецького і Кіцманського Онуфрія. Він на запрошення громади мав виконати свій архіпастирський чин – освятити храм Господній. Слава навіки! Високопреосвященніший владик, дозвольте від імені всіх наших парафіян та жителів нашого села вітати у нас на рідній Суховерхівській землі. Ваша присутність посеред нас вселяє у кожного вірного нашої православної парафії передчуття великого торжества, а саме освячення новозбудованої Української православної церкви трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого. Дякую вам. Справді дуже великі гарні слова ви кажете, хай Господь приймає ці наші задуми. Це наші надії, коли будується храм, дуже багато людей надіються на спасіння, вірять в нього, а по вірі дається. Я думаю, що це буде. Перший храм у селі був не на цьому місці, та і село зароджувалося не тут, а кількасот метрів далі, де колись шумів ліс, але люди обжили землю і побудували храм. Це урочище Котлін. Ні, це не географічна назва і не адміністративна. Так місцеві називають цілий кут у селі. Певно, якщо глянути із висоти, то садиби розташовані як у котлі. Тут і поселилися перші люди біля струмка. Археологи Чернівецького державного університету знайшли тут під час розкопок у 70-х роках ХХ століття речі домашнього вжитку трипільців, які мають 5 тисяч років. Ще одне багатство Суховерхова – неймовірні легенди, які схожі на правду та й дійсні факти історії. Другу церкву, яка проіснувала до 1805 року, пращури збудували на куті Камера. За народними переказами із цієї церкви турки зняли та хотіли вивезти церковні дзвони, але люди не дозволили і втопили дзвони. За тими ж переказами, саме у 1805 році, як не стало дзвонів, стара церква перестала діяти. Нову церкву побудували в 1806-му на протилежному боці потоку Суховерхівській, де тепер розміщена сучасна споруда.
Колись храмовий день у Суховерхові відзначався 22 травня на перенесення мощей святого Миколая. Саме у цю пору люди мали працювати на полі, але багато веселилися. Алани заростали бур'янами. Тому в 1876 році священник села Василь Жалковський, дяк Костянтин Євстафієвич, староста Іван Гоцуляк і паламар Іларій Олексюк вирішили перенести храмовий день на трьох святих, тобто 12 лютого. Суховерхівці почали обурюватися, проте церковні чини із насмішкою відповіли: якщо святий Миколай буде сердитий, нехай прийде до нас. Наступного року церква згоріла, від неї залишився лише фундамент. Проте того ж дня, за переказами старожилів, згоріла не тільки церква, а й будинки священника та паламаря, які знаходилися дуже близько від місця пожежі. І що дивно, оселі старости і дяка, хоча вони і розташовувалися на відстані 200 метрів від церкви, також постраждали. Кажуть, так Господь покарав тих, щоб про нього та його апостолів із насмішкою не говорили. Церква згоріла 1877 року, а в 1884-му в селі освятили новозбудований храм. І служить він вже 130 років людям і ще буде служити. Молодь в останні роки навертається до віри глибше, відроджується нація. Тепер і заради цікавості люди з інших сіл прийдуть подивитися на красу, яку створили майстри і художники. Люди в Суховерхові дуже побожні і віруючі. Це допомогло їм вистояти у часи лихоліття, Першій і Другій світовій війнах, голоду 1947 року, суцільній атеїстичній пропаганді комуністичних ідей. Саме жителі села добилися не закриття церкви в 1961 році, тоді як у сусідніх селах і в місті Кіцмані церкви перетворилися на склади та заклади торгівлі. З 1994 року церква є пам'яткою архітектури. У притворі нового храму владику Онуфрія зустрів настоятель Андрій Яремієк. Він привітав архієрея і вручив йому Святого Христа. Ваше високопреосвященство, високопреосвященніший владико, ми раді зустрічати вас у нашому прекрасному селі, у нашому новозбудованому храмі. Просимо вашого благословення, ваших молитов, освятити наш новозбудований храм. Хай допоможе нам у цьому Господь Ісус Христос, Пречиста Діва Марія і всі ангельські чини. Хай Бог допомагає. Дякую. Молитвами і святих отців наших. Богослужіння навіть святкове відбувається за канонами церкви. Архієрей облачається в ризи задля звершення літургії. Хресним ходом священники на чолі із владикою пішли до старого храму. Потрібно було перенести антимінс старої церкви у нову і поставити на престіл. Без антимінсу богослужіння не проводяться. Антимінс – це мощі святого або кількох святих, але у цій церкві вони дуже давні і зараз ніхто не знає ім'я святого, кому належать ці мощі. Це ще одна загадка, яка буде хвилювати уяву православних. Нехай буде держава царства Твого благословенна і припрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віки. Для співслужіння у день освячення цього храму владика Онуфрій і парафіяльна громада запросили священників з інших єпархій. Це настоятель храму Преображення Господнього у Чернівцях Буковинської і Чернівецької єпархії Іван Угрин,
Настоятель храму Покрову Божої Матері у селі Підвисока Снятинського району отець Василь Мороз – це Івано-Франківська і Галицька єпархія. Єпархії підтримують між собою богослужбові зв'язки, бо спільна віра в єднанні робить українців сильними. Тоді жоден ворог не матиме думки захоплювати території, які і духовно, і ментально об'єднані одним народом. Так склалося, що на Буковині утворено дві єпархії Української православної церкви Київського патріархату, але у цьому селі ми почули думку від владики Онуфрія, який сказав людям, що настане той день обов'язково, коли дві єпархії стануть однією. У 90-ті роки минулого століття, коли постала незалежна Україна, православні Суховерхова вибороли право бути у Київському патріархатові. У селі все минулося мирно, люди були одностайні, пригадує колишній староста Іван Матейчук. Мамаївця, Хлужанах були бійки, Онуфрій возив автобусами, там бойовиків таких всіляк. І я пішов до начальника міліції, на той час начальником міліції був Малиш, я його ініціали не пам'ятаю. І сказав йому, що ми хочемо, може бути таке, що Онуфрій прийде з бійцями, щоб був наряд міліції, щоб підтримати порядок у нашій церкві. Він подивився по графіку, який чергує якраз у неділю з нарядом міліції офіцер, позвав офіцера того до себе, його фамілія Пентелюк. І коли цей чоловік звернеться, що треба йому допомоги, щоб ти допоміг там. І я прийшов до церкви, раніше вже відкрили церкву. Спокійно, зайшли з священником своїм, вправився служба, ніхто нам не мішав. І тоді забігає хлопчик якийсь і каже, Вуйку, ходіть вас кличе міліція. Я виходжу, що є? А він каже, що не дзвониш, бо не треба. Ми спокійно перейшли собі до Київського патріархату, не було у нас ніяких ні сварок, нічого. Багато сіл Кіцманського району можуть позаздрити суховерхівцям за одностайність і переконливість у вірі. В кількох селах і досі тривають непорозуміння між парафіянами, але оптимісти знають, потрібно небагато часу і на Буковині не буде жодних протиріч. Ти в світлі живеш неприступним і престолом маєш небо і землю під ніжем. І добре, що цьому селу поталанило на свідомих і мудрих людей. Владика Онуфрій освятив під час літургії престіл та іконостас. Престіл знаходиться посередині вівтара і прикрашений двома одіяннями – спіднім – білим з полотна і верхнім із більш дорогої тканини. На престолі таємно, невидимо присутній сам Господь, як цар і владика церкви. Торкатися престолу і цілувати його можуть лише священнослужителі. На престолі знаходяться антимінц, як дозвіл архієрея на священне діяння у храмі. Також на престолі є Євангеліє, хрест, дарохранильниця і дароносиця. Освячення храму відбувалося у час, коли літо вже попрощалося, в селі поменшало роботи, а дату освячення вибирали так, щоб захопити вересневого тепла. І справді, в день освячення погода була якраз до святкового настрою. Храмовий день відзначають у селі 12 лютого у день пам'яті трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Багато хто з парафіян задаються питанням, що храмовий день потрібно відзначати у час освячення церкви. Утім, богослужбові канони забороняють освячення новозбудованої церкви у храмовий день, тому що це окрема святкова літургія. У день пам'яті трьох святителів потрібно згадувати їх діяння і шанувати їх пам'ять. І це є виконанням церковних постанов, а невиконання цих постанов вважається гріхом. Владика Онуфрій освятив образи на стінах, які ще віддають свіжою фарбою. Хочеться зберегти цю красу якомога довше, і хочеться, щоб храм цей ніколи не зачинявся, і люди йшли сюди з добрими думками на розмову з Богом. Новий храм у селі Суховерхів будувала вся громада. Були жертводавці із-за кордону. Це вихідці із цього села, які підтримують зв'язок з малою батьківщиною. 10 тисяч доларів на спорудження святині жертвувала 96-річна громадянка Австралії, батько якої Ілля Барбір у далеких 30-х роках минулого століття був настоятелем церкви у селі. В далекій Австралії жінка дізналася, що у колись рідному селі люди власним коштом зводять величний храм. Був чоловік там у Австралії,
що він, ну я не знаю, пішов на підвищення кваліфікації. І він, коли приїхав сюди, то сказав, що от, каже, вона, Мирослава, каже, хоче дати гроші на іконостас. А у нас ще було так недомуровано. Ну, то я говорю, ну як це на іконостас, як ми ще не побудували церкву. Високо преосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, висвященнический і чернечий чин, Богобережену Україну нашу, владу і військо її, братство, сестричество, фіродавців, будівничих, прихожан і прочан святого храму цього, люблячих і ненавидячих нас, усіх гонимих за українську незалежну державу і українську помісну православну церкву, вас і всіх православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Владика Онуфрій відзначив нагородами найактивніших парафіян, які з самого початку будівництва і до завершення допомагали будувати, жертвуючи своїми статками. Кожен житель села вніс свою частку в будівництво не заради нагород, а заради духовного утвердження. Владика Онуфрій нагородив орденами покрови Пресвятої Богородиці Марину Борисівну Олексюк, Ярослава Васильовича Андроника, Корнелія Дионисовича Ватаманюка. Дякую. Аксіос. Основне будівництво цього храму завершилося, залишається облаштувати храмове подвір'я, але літургії вже відбуватимуться у новій церкві щонеділі і у свята. Планується на наступний рік, планується зробити огорожу, зробити повністю все обложити плиточкою, довершити нашу криницю, яку, на жаль, не встигли довершити, але будемо мати надію, що все з часом, з Божою поміччю, все зробиться. І у наступному планується будівництво ще однієї прекрасної дзвіниці, яка буде служити для нового храму. Хай Господь допомагає нам усім багато років служити у цьому новозбудованому храмі. Хай Мати Божа покриває усіх разом, як парафіян, які багато зусиль приклали для того, щоб цей храм сьогодні був освячений. Покриває Мати Божа їх усіх, священство, парафіян, прохожан, гостей, усіх чесним своїм омофором. Ангел-охоронитель від зла оберігає, а Господь здоров'я, благословення і багато років усім посилає. Настоятель цього нового храму Андрій Яремієк у день освячення був переведений у протоієреї, і про це оголосив архієпископ Онуфрій. Духовну освіту протоієрей Андрій Яремієк здобував в Івано-Франківській духовній семінарії і на філософсько-теологічному факультеті Чернівецького національного університету. У березні 2007 року був рукоположений у сан диякона і практично одразу висвячений у сан священника. Для проходження богослужбової практики протоієрей Андрій Яремієк відбув у Кіцманську єпархію. У квітні 2007-го з благословення архієпископа Чернівецького і Кіцманського Варлама призначений настоятелем церкви трьох святителів села Суховерхова.
Співслужили під час літургії священники з Чернівецької і Буковинської єпархії. Отець Іван Угрин разом з отцем Андрієм здобували духовну освіту, разом розпочинали богослужбовий шлях. Святиня – це є те місце, в якому збираються віруючі для піднесення молитви Господеві, для отримання Божої благодаті через таїнство причастя і інші таїнства. Кожен храм гарний по-своєму. Цей храм дуже гарний, величний, красивий. В сьогоднішній день відбулося освячення храму, освячення престолу у храмі трьох святителів села Суховерхо, де є настоятелем отець Андрій Яремієк, мій однокурсник, можна сказати, разом вчилися. Чутка про зведення чудового храму донеслася і до інших областей. З Львівської області, з славного міста Старого Самбора, приїхав пан Петро спеціально, щоб на власні очі побачити святиню і послухати спів духовного хору. Я хочу побажати громаді, щоб вони були всі задоволені тим храмом, ходили, прославляли Господа Бога, щоб, каже, і боролися за свою рідну Україну, і молилися за наших солдат, які сьогодні воюють, і хочуть, щоб на Україні був мир. У новозбудованому храмі чудова акустика для духовного співу, кажуть хористи з багаторічним досвідом. Цей спів надихає, підносить людину до висот християнської моралі, а сміливці кажуть, що цей спів очищує сутність людини. Співали дуже гарно. Ну, і під високе дуже гарно співали. Дуже гарно співала під високе. Я задоволений, дуже задоволений цим прекрасним співом, цим прекрасним селом. Це дуже гарне село. Це прекрасні люди, які відгукуються на кожну мою просьбу. І ми разом бачите, який прекрасний спів. Бачимо, який прекрасний храм, і я надіюся, що і надалі так буде. Фактично, село тепер має дві діючі православні церкви. Настоятель каже, якщо громада забажає, у давньому храмі облаштують недільну школу, можуть читати псалтир, можуть прощатися із померлими. Храм ми не повинні залишити без богослужінь. І насамперед, напевно, що кожного місяця, раз у місяць, одну неділю, будемо служити святу літургію там. І планується, щоб на тижні там була недільна школа для дітей. Може бути служити школою, воскресною школою для дітей, для просвітництва. Може бути люди збиратися, обговорювати якісь духовні питання. Місіонерства, катехізації, тобто ну, освоєння цих азів, практики богослужбової можна, треб. Ну, наприклад, там його легше обігріти, можуть для дітей богослужіння проводити. Вона така келейна, така церковка. Ну, вона обов'язково буде в пригоді. Тож нехай парафіяльна громада розвивається на славу села Суховерхова, нехай свято береже свої традиції, шанує старших, виховує молодь. Адже життя доводить, там, де єдина, сильна парафіяльна громада, жоден ворог не суне носа, не посміє замислити шкідливого вчинку.